Наприклад, у нас є, ну не тільки моя, я маю право, розумієте, тому що у мене нервної системи немає. Поки 4 права і обов'язки, розумієте, але мої обов'язки я сама собі виписала 6 років, поки воно 4 рази уклонялось, у мене було 3 контракта. І 2 роки добровольчого руху. Я сама собі виписую обов'язки, якщо в моїй країні війна. І нехай мені тепер розкаже хтось, якою мовою мені з ним говорити. Воно гроші заробляло 6 років. Я зараз буду щось там слухати про те, що у мене перед ним якісь обов'язки, я взагалі нічого не винна. Людині, яка нічого не зробила для цієї держави, яка сміялася з неї 6 років, мені гидкий їхній гумор. Я їх не дивилася ніколи, я не можу таке дивитися. Оті шутки про Майдан, про повію, я не розумію, хто ти, в якій ти країні живеш, і ти будеш говорити про те, що не треба говорити мовою ненависті. А це толерантність, яку виховують в нас, аби ми не захищали своє. Я маю свій досвід, він дуже агресивний. Я в дуже важких умовах прожила ці роки, і тому я така буду. Я сама собі даю тепер такі права, які захочу, такі і даю. І я вважаю, що українцям треба бути агресивним, інакше ти не будеш існувати. Просто не по тій причині, що якби була Україна сама по собі, ми могли би дозволити собі говорити будь-якими мовами, як люба країна, на яку не нападають. Мати будь-яку релігію, бути ким хочеш взагалі в ній, не бути ніким в ній, але нашу національність знищує ворог кожен день. Кожен день на нас нападають. Століттями. Вони ростять колонію малоросійську. Я це відчула дуже сильно. Я ненавиджу рабство. Я ненавиджу, коли бояться говорити. Яка зараз проблема? Що це ми так бабахнули з Фединою? А якби всі не мовчали, хіба ми були б помітні? Всіх спаралізувало просто.